Практично зараз 90% звільнення – це звернення, це незаконне звільнення, це невиплата заробітної плати при звільненні, і от стало це декретне. Або людина, яка вже в декретній відпустці, або жінка, яка готується вийти в декрет. Оце останнім часом такі нові порушення і в державних структурах також. Бо структури ліквідуються, жінок як би звільняють на центр зайнятості, на мою думку, незаконно. Але інспекція тут, на жаль, нічого не може зробити з цими болючими питаннями. Тобто переформатувалося направлення порушень, і воно виявилось не прописане, тобто боротьба з цими порушеннями виявилась не прописаною в повноваженнях інспекції.